How old is her baby? Скільки років вашій дитині? Ця дитина моїй доньки. It's a kid of my daughter. Oh, her granddaughter. How old is her granddaughter? Скільки вашій доньці? 22 years. And how old's baby? Дитині 1.5 months. Oh, what's her name? Як звати? Вероніка. Вероніка, it's beautiful. Where did they come from? Звідки ви приїхали? Kherson, область Сентенс. From Kherson, Високе. It's very far away. Yes. How did they get here? Це каже дуже далеко. Як ви змогли сюди приїхати? Вкрали полями під обстріл. We managed to run on a field under the shedding. Це ви машинами їхали чи? Я віджаю байка. How long did it take? І скільки це часу не добилося, щоб доїхати сюди? Куди добратися до дому? Two days. Wow. How difficult was it to run with such a tiny baby? Наскільки це важко було їхати з такою маленькою дитиною? It was very difficult. Do they know where they're going to go next? А ви знаєте, куди ви хочете далі їхати? We are going to Poland and we have relatives to whom we could drive and stay safe. We want to travel to Moldova and from Moldova to England. How long was she there with the shelling before she left? Since the beginning, so she just left. And it just became so overwhelming. Да, я вже просто не змогла терпіти. Реально вже не змогла її терпіти. У мене муж просто був проти. От давай как-то, ну кому ми там, ми ж не в другій стране, ну давай как-то поховаємося. Ну потім вже, коли я бачу, що ребенок реально вже все дає, у нього нерви, все. My husband didn't want to Он у меня спортсмен, у меня сильный, и я спортом всю жизнь занимаюсь. Но в связи с такой ситуацией уже нервы на пределе.